Зарплата. Зарплату ти можеш отримувати в будь-який день, коли ти сам забажаєш. Дуже позитивним відношенням до водіїв. І пусті милі також виплачуються 100%. Відпрацювавши 3 неділі, ти можеш на цілу неділю полетіти додому. Квиток на літак, оці $150 тобі компанія повертає раз в місяць. Доброго дня. Хочу розказати про переваги роботи в компанії Alwheel Tracking. Перше – це відношення. Відношення до людей. Не знаю, я відразу це відчув на собі. Мені подобається працювати в компаніях з таким відношенням до своїх робітників. Друге, швидкість прийняття рішення. Я, як отримав CDL, подав заявку в 3 компанії. Одна для мене була невідома, просто знайшов там із Фейсбуку. Ну, я туди і не збирався йти, бо я не знав, що там буде. Одна компанія, не буду називати, також така відома. І компанія Alwheel також. Та компанія, яка також відома, мене перевіряли двоє суток. В Alwheel мені відповіли, і через 25 хвилин вона вже передзвонила, сказала, що вас перевірили, все добре, ви підходите. Швидкість прийняття рішення просто миттєва. Та інша компанія, в яку я також подавався, неї перезвонив сам через 2 дні, сказати, що вже не потрібно. І мені тільки сказали, що у вас теж перевірили, ви типу, теж підходите. Я говорю, дякую, але я вже там домовився, що буду з понеділка виходити в іншу компанію. Потім прозорість і чесність. Все, що було сказано, все воно працює. Є прозорі правила, є прозора система. Тобто ти, в принципі, знаєш, на що розраховувати і що тебе в майбутньому, що тебе буде в майбутньому. В мене було 2 неділі цього стажування. Хоча мене питали, може ви одну хочете, я кажу, ні, хочу 2. Бо кожен зайвий день тренування це добре. Ну, по стажуванню, да, оплата була не дуже висока, всього $30 на день, але це дрібниці, я рахую. Я не був зовсім таким студентом. Я з першого дня вже поїхав майже як в тімі ми їздили. Да, я там вчився паркуватися до доку, це складно насправді. Але якщо ти дійсно нуль, брали повністю хлопців з нульовим досвідом. І це дуже велика рідкість, і це дуже великий ризик для компанії насправді. Оцінка для цих молодих спеціалістів 0,55 центів перші півроку, потім вона піднімається, потім вона ще раз піднімається. Але все одно це доволі великий ризик, тому що от особливо в першу неділю, в перший місяць б'ють або колонки, або десь когось на трекстапі. Ну, тобто це великий ризик для компанії. Навіть якщо страхова компанія виплатить компенсацію, все одно це додатковий час. Це простої траку, це все одно пейменти або не пейменти, або платежі за страховку і таке інше. Тому це дійсно ризик, і ця компанія брала молодих, бо я навіть спілкувався з таким хлопцям, які взагалі не мали жодного досвіду. Зарплата. Зарплата дуже чітко, дуже вчасно. Зарплату ти можеш отримувати в будь-який день, коли ти сам забажаєш. Ти зробив там один замовлення, 2-3 неділю, 2, оскільки ти хочеш, стільки ти записуєш там в спеціальну форму свої замовлення, і коли ти відправляєш цю форму на бухгалтер тобі в цей же день рахує твій рахунок, тобі відправляє на електронну пошту, і на наступний день ти отримуєш свою зарплату. На наступний день ти вже на свій рахунок отримуєш гроші. Тобто швидкість просто вражає оплати зарплати. Це оплачується і звичайні милі, і пусті милі також оплачуються 100%. Крім цього, кожний там наступний за четвертою годиною простой оплачується по $15 за годину. Тобто, якщо ти на фасіліті
Якщо ти на фасіліті стоїш більше 4 годин від моменту, ну, від апойтменту, від часу апойтменту, то тобі оплачують по 15 доларів за хвилину. У мене було, що я розвантажувався 11 годин, мене розвантажували. І мені оплатили це 11 мінус 4, скільки там, 7 помножить на 15. Це мені оплатили. Потім додатково оплачується будь-яке нічне розвантаження з 11.00 11 до 5 ранку, ну не включно, тобто, з 11.05 до 4.55, якщо у тебе апойтмент на будь-який час в цьому діапазоні, то тобі оплачується ще плюс 50 доларів. Крім цього, оплачується плюс 50 доларів за кожний екстра-стап, тобто у тебе, наприклад, 3 загрузки або 3 розвантаження, то тобі ще додатково доплатять ще 100 баксів. Крім цього, оплачують 150 доларів раз у місяць, якщо ти там летиш додому або їдеш додому. Це може бути таксі, бензин, квиток на літак. Оці 150 доларів тобі компанія повертає раз у місяць. Крім цього, я навіть спілкувався, це дійсно так, з водієм. Відпрацювавши 3 неділі, ти можеш на цілу неділю полетіти додому. І тобі оплатять ці 150 доларів. Потім, по простою, я 2 місяці працюю сам уже. І перед цими 2 неділі їздили з моїм сенсеєм, то в мене не було ще жодного дня простою. За простою також щось оплачують, по-моєму, 150 доларів, я не пам'ятаю, бо в мене не було такого. Да, оплата тут 55 центів за милю, це новачкам. Перші півроку, потім її піднімають до 60 центів, потім до 65. Якщо ти приходиш як не новачок, тобі відразу можуть дати 65 центів. Потім наступний плюс – це техніка. От у мене навіть з того, що техніка 630 було, 620 було, зараз 650 тисяч миль. Техніка, яка реально ухожена. От у мене була заміна масла, це був випадок. Там десь приїздили на тисячу чи на 2 милі. Переїздили, і в мене почав горіти чек. Я вночі подзвонив сказати про це. Вночі зразу відреагували. Він вже подзвонив на ШАП, знайшов ШАП. У мене по дорозі сказав, що в 5 милях, 8 милях передо мною є ШАП. Він вже домовився. Мені треба заїхати, і там швидко все замінять фільтра. Мені треба було замінити 2 фільтри, бо вони вже були чорні. І за цього загорілася помилка. Я заїхав буквально 10 хвилин. Мені замінили фільтри, я поїхав далі. Трак, все передивили, все перемазали, замінили задню резину на нову, хоча я нічого не просив. Коротше, отаке от обслуговування. Тобто, видно, відчувається професіоналізм тих хлопців, які працюють на ШАБі. І коли це була неділя DOT, там прийшла повідомлення, що дуже дякуємо водіям за там хороші інспекції. Я думаю, що треба дякувати за хороші інспекції і виписувати премію за хороші інспекції не тільки водіям, а ще робітникам ШАБу, тому що я впевнений, що хороші інспекції – це, в першу чергу, це їх заслуга. Да, є кімната відпочинку, там є 2 душа, санузли, диван, де можна сидіти, телевізор, кофемашинка, там безкоштовна кава, безкоштовна. Холодильники і таке інше. Там можна реально відпочити. Є автомобіль, на якого ти можеш взяти і поїхати там, в магазин скупитися, якщо тобі потрібно. Тобто, не знаю, супровід. Документи мені підготували повністю. Там дівчина Катя працює, все вона провірила, все зробила, всі справки, все роздрукувала, папочку зібрала, дала мені. Тобто, поставила мені ці всі програми на телефон. На моє враження, це дійсно професійно організована компанія з дуже позитивним відношенням до водіїв. На Новий рік там, за тим, хто працював близько 20 днів, по-моєму, додатково ще давали
бонус 1500 доларів. Мовлення є. Не знаю, все мене влаштовує, трак, ріфер, компанія. Іноді приходиться собі ці спліти вираховувати, бо всякі бувають випадки, там пробки або ще інше. Я маю 10 годин на рестарт. Тобто я можу там їсти готувати, я її готую їсти. Це теж дуже круто. Коротше, дуже багато плюсів, мені все подобається, я радий, що тут працюю, тому щоб порівняти, треба прийти і спробувати. Там якось було, що набирали, потім не набирали, а зараз дивлюся, у нас ще знову трохи набирають. Водії, може, якісь траки знову з'явилися. Тому, у кого є бажання, приходьте в компанію Alwheel Trucking.